А загалом, що нам, ми шофери, ми любимо сидячи цю роботу, і ще далеко до ночі волі нам, дощинки скрізь на склі, як краплі поту. Один був вовкнув, що їм шоферам, понти то все, сидяча в них робота. Ну що ж, колеги, хай там що сказав, ці люди вже давно мене не бісять, і все-таки з собою я би взяв такого хай хоча би діл на 10.